У Дніпрі представники департаменту екологічної політики міськради постійно моніторять підприємців, перевіряють в них договори на вивезення твердих побутових відходів. Черговий рейд відбувся в Самарському районі на вулиці Агнії Барто. Місцеві скаржаться, працівники кіосків, що розташовані поблизу їхнього будинку, часто викидають сміття у контейнери. Кажуть, через це баки наповнюються вдвічі швидше. Натомість за вивіз відходів сплачують жителі. А куди вони вибрасують? Звісно, в наші баки. Значить, договору немає, нічого немає. Должны платить все. Пользуйтесь такими благами, значит, будьте любезны платить. Одним із перших під пильне око інспекторів потрапив місцевий підприємець В'ячеслав. Нам поступила жалоба на прийомі у городського голови о том, что у субъектов предпринимательской деятельности, которые осуществляют на данной территории, отсутствуют договора на вывоз отходов. Дніпрянин крамарює побутовою хімією понад 20 років. Раніше мав торгову точку на ринку, тож укладати договір на вивіз сміття не мав потреби. Півроку тому відкрив власний павільйон для торгівлі і одразу оформив угоду. Розповідає, з такою перевіркою до нього завітали вперше. Я віднісся до перевірки спокійно, тому що знаю, що у мене всі документи в порядку. А ось у сусідній торговій точці договору на вивіз побутових відходів не мали. Тож спеціаліст профільного департаменту міськради виписав власнику бізнесу припис. Той має оформити договір упродовж декількох днів. Якщо він цього не зробить, на нього чекає штраф. Розмір штрафу на сьогоднішній день для суб'єктів підприємницької діяльності, а також юридичних посадових осіб, юридичних осіб, становить від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто ця сума складає від 850 до 1700 гривень. На вулиці Агнії Барто в Придніпровську фахівці перевірили 13 об'єктів. В 10 потрібні угоди на вивіз твердих побутових відходів були відсутні. Загалом з початку року у Дніпрі за такі порушення склали майже 70 протоколів. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».